Ще не вмежни ні слаго, ще нам, братя Українці, усміхнеться. доля. Доброго дня, ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями за добу та аналізуємо політичні події у світі. Так сьогодні Рада безпеки ООН збирає термінове засідання через удар по Кременчуку. Повідомлює постійний представника України Сергія Кислиці, засідання розпочнеться сьогодні, о 22 годині, за київським часом. Також, також, Борис Джонсон відреагував на ракетний удар по Кременчуці. Цитую, це жахливий напад ще раз показав глибину жорстокості та варварства, на яку опустився російський лідер. Наші думки знову звернені до України та сімей безвинних жертв. Весь світ з Україною а Росія тепер вже не тільки держава варвар, а держава-терорист. Це повний жах, так прокоментував президент Франції Монель Макрон, який відреагував на ракетний удар рефії по ТРЦ у Кременчуці. Цитую обстріл Росією торгівельного центру в Кременчуці це жах. Ми поділяємо біль сімей жертв і гнів перед ліцем такої підлості. Російський народ має побачити правду. Це написав у своєму Твітері Макрон. Також додав коментарів щодо. Тих співчуттів, які виражає народ Франції, нашим, нашим землякам. Але ми бачимо, що ніхто в Європі не розуміє всієї дремучості та кровожерливості того так званого російського суспільства. Все вони знають, все вони розуміють, але ж вони вже такі зазамбовані, що нічого чоловічного у них нема. Тим часом міністр Збройних сил Франції Себастьєн Лекорн заявив, що Україна надасть Україні значну кількість бронетранспортерів, відомих як ВЕБ. Це е, бронемашина посиланням на CNN в інтерв'ю від політика стало зрозуміло, що ВЕБ це французький бронетранспортер, розроблений компаніями Renault та Сейвен ще з 1976 року. Їх було випущено понад більш ніж 5 тисяч. Різних типів в різних варіантах, але ж мені уточнив, коли саме не дійдуть ці БТР за підтримки Франції до України. Але ж за його словами, у Паріжі також розглядають можливість надання Україні ще і протикорабельних ракет Екосейт, які стоять на озброєнні ВМС та ВПС. У країн світу понад 25 країн світу. Це також дієва зброя, яку нам пропонують надати для підтримки озброєння української армії французи. Дякуємо. Це дієва підтримка. Зброя нам потрібна. Будемо колбасити Ракшан. А у Шарм Шейху цього дня пройшли секретні переговори між Єрусалімом та ер Ерярдом на секретному саміті за посередництвом США обговорилась координація дій. Проти ракетного потенціалу зросшого ракетного потенціалу Ірану. Про це повідомляє The Guardian. Делегації з Судовської Аравії, країн, таких як Катар, Об'єднаних Арабських Еміратів, Бахрейну, Йорданії та Єгипту, зустрілися з начальником штабу армії США та штабу оборони Ізраїлю у аль шейху США представляв генерал Френк Маккензі, колишній голова центрального командування США. Wall Street Journal надало інформацію та дало коментарі. Безпрецедентний саміт знаменував собою першу зустріч ізраїльських офіційних осіб з таким широким колом колег з арабського світу. Ізраїль не має дипломатичних відносин ні з Катаром, ні з Саудовською Аравією, регіональними важкоатлетами у цій території, яка змагається за вплив на близькому східі з Іраном. Також за адміністрації Трампа єврейська держава підписала угоди а Авраама встановивши офіційні відносини з ОАЄ, Бахрейном, Марокко та Суданом і відкривши нову еру більш тісних зв'язків між Ізраїлем та арабськими сусідами. Цей саміт у шарм аль Шейху являється важливим кроком на шляху до формалізації ізраїльсько-саудовських відносин. Також президент Джо Байден планує знову відвідати Ізраїль та Саудовську Аравію всередині липня, оголосивши про подальше потіплення між двома наймагутнішими країнами Близького Східу. Арабський світ вже більш зацікавлений у доступності до складних. Складових ізраїльських технологій технологій технології ППО військового часу, але ж після серії ударів безпілотників по нафтових об'єктах та інфраструктурі в Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах, які вважаються завдав Іран, повідомляємося, що учасники самету домовилися про спільну координацію систем швидкого оповіщення та обговорили процес ухвалення рішень щодо перехоплення ППО, перехоплення БПЛА, балістичних чи крилатих ракет у цьому регіоні. Дякуємо. Це також дієва співпраця, яка стала на часі. Нагадаю, що саме напередодні Іран додав заявку. Але ж заявку куди? До вступу на, е, на БРІкс. Про це повідомляє офіційний представник МЗС Ірану Саїд Хатіб ЗД. А ще раніше президент Аргентини Алберта Фернанденс також повідомляв про бажання приєднатися до цього об'єднання БРИКС, яке складається з Бразилії, Росії, Індії, Китаю. Та Південно-Африканської Республіки. Ну, в них свої якісь там об'єднання на часі. Ну а тим часом вислані з європейських країн дипломати, а вони ж розвідники, зупиняються більш у Швейцарії. Конфедерація стала таким собі центром російського шпигунства. Про це йдеться в статті «Financial Times» з посиланням на звіт швейцарської розвідслужби ФІЕС. Особливо багато російських розвідників перебувають непосередньо у Женеві, де розташовані штаб-квартири багатьох відомих міжнародних організацій та інституцій, таких як ООН, ВОЗ чи СОД, спільнота об'єднаних торгівлі. Також через місто можна потрапити до Франції і надалі в будь-які країни ЄС, оскільки кордони зі Швейцарією такі дуже нещильні та мало досить слабко охороняються. Початку вторгнення в Україну Швейцарію залишилася останньою країною Західної Європи, яка не відсилала співробітників російських посольств. Ну, зрозуміло, що там, мабуть, вже більше розвідників, ніж співробітників. Але як вважають Швейцарії, ми вважаємо, що в російських дипломатичних та консульських представництвах у Женеві працюють кілька десятків офіцерів. Ну, це інформація від висновки швейцарської розвідки. Ви так вважаєте, а там працюють, мабуть, усі, усі шпигуни та розвідники. Ну, це таке. У розрізі цих новин стає зрозумілим. Заява генерального секретаря НАТО Енса Столтенберга, який заявив, що нова стратегічна концепція проголосить Московію найбільшою загрозою для країн Північно-Атлантичного Альянсу. Лідери країн НАТО на саміті, який відбудеться 28-29 червня в Мадриді, затвердять нову стратегічну концепцію, яка визначить Московію найбільшою загрозою. Окрім того, генсек НАТО заявив, що з РФ вести діалоги більш нема про що, а також зазначив: цитую альянс збирається збільшити кількість навчань у Грузії. Також Росію визнали загрозою колективної безпеці. Залишилося лише це закріпити офіційно. Військове швидкого реагування будуть збільшені з 40 тисячного континенту до 300 тисячного континенту осіб. Ми ну, дякуємо. Це також дієві дієві кроки. Дієві кроки НАТО. Того часу санкції, санкції на Ракшанію тривають. США ще більш важить та впливає на це. Так, вони підвищили мита. Мита на товари з рефі ще на 35%. За офіційним переліком товарів йдеться про продукцію, яка ще не потрапляла під дію санкцій. Такий документ учора, 27 червня, опублікував Білий Дім. Підвищення виправдане і відповідає зовнішньополітичним інтересам Сполучених Штатів. Про це наголошується в розпорядженні Білого Дому. Також нові правила набудуть чинності через 30 днів після опублікування цього документу. Наразі в США діє заборона імпорту всіх російських енергоносіїв, а також автомобілів, предметів розкіші та багатьох інших товарів до ВПК. Ну а британська мережа готелів, відома така мережа Інтерконтиненталь Intercontinental, Intercontinental Hotel Groups, повідомила про припинення роботи у Росії. В даний час ми знаходимося в процесі припинення всіх операцій в Росії відповідно до зміни режимів санкцій щодо Великобританії, США і ЄС, а також з постійними проблемами в роботі, якими ми стикаємося на теренах Росії. Про це повідомляється в офіційному релізі, опублікованому на сайті Intercontinental Hotel Groups. У компанії нагадали, що відразу після початку війни було оголошено про призупинення майбутніх інвестицій, девелоперських або інших видів діяльності щодо касателів у Росії. Також було закрито корпоративний офіс у Москві. Ну і ось наприкінці червня остаточні рішення щодо припинення всіх операцій. Апаратор готелів Intercontinental Hotels Group налучує понад 6 тисяч готелів загальним номерним фондом понад 800 тисяч. Намерів. В Україні готелі представлені двома готелями Інтерконтиненталь Київ та Inn Kyiv. Ну, Зрозуміло, що всі корпорації та відомі фірми уходять з Ракшані, розуміючи, що це страна терорист. Вайерпул – відома компанія також продала свої активи в Ерефії, продала турецькі компанії. Про це з посиланням на повідомлення турецької компанії повідомляє Інтерфакс Арселік. Арселік, турецька компанія, яка придбала дві російські дочки американської компанії AT Indesit International та АТО Урас. Раніше ще інші компанії, такі відомі як IKEA, також призупинили свою співпрацю з рефією та вирішили повністю закрити свої магазини в країні агресорів. Співробітників, які досі отримували зарплати, вже скоротили. До речі, ще у квітні заступник голови Мінпромторгу. Рефі Віктор Євтюхов заявляв про те, що такі компанії, як Екеа, Масімод'ютюті, Зара, Пуленбір, Ойшо, Bershka, Stradivarius, Zara Home та інші, нібито хочуть повернутися на російський ринок. Але ж, мовляв, менеджер, вони вже шукають можливості, як туди повернутися. Проте, Проте в результаті компанії одна за одною ухвалюють рішення повністю припинити свою діяльність у ЕРІ та закривають підприємства і виходять з цього ринку. Дякуємо. Це також підтримка. Підтримка ну а підтримка вона різна. Так, продовження підтримки та епопеї з суперяхтами. Продовжили цього тижня так суперяхту аксіома, що належить російському мільярдеру Дмитру Пумпянському, який потрапив під санкційні списки, буде вже продана, продана за аукціону за рішенням Верховного суду Гібралтару. Про це повідомляє агентство Інтерцейт. Вона може стати першим проданим судном, яке потрапило під санкції, та вже пройшла всю процедуру, процедуру арешту та вже оцінення та передачі її на аукціон. Про це повідомляє Форбс. Яхта була заарештована владою Гібралтару з березня за позовом найбільшого американського банку JP Morgan про стягнення боргу з особи, яка перебуває під санкціями. Тому це перший крок, перший крок, якими крокують усі російські олігархи у своїх. Як то кажуть, потірях яхт. Дякуємо. Дієві кроки. Підтримка. Підтримка кожного дня. Підтримка прем'єр-міністра Великої Британії, нашого доброго друга та казака Бориса Джонсона, який запросив вчених вчених з Росії, незадоволених ситуацією в країні і не відчуваючих себе в безпеці там, на Ракшані, переїхати до Великобританії. Про це повідомляє The Guardian. Також The Guardian повідомляє, що Борис Джонсон висунув ще одну ініціативу щодо співпраці та розширення системи партнерства з українськими університетами, яка дозволить українським науковцям продовжити свої дослідження у Великобританії. У рамках програми дослідники з зони ризику, ну така собі зона ризику, це Україна вже бюджет, якої тепер збільшено майже на 10 мільйонів фунтів стерлингов, дозволить надасть можливість близько 130 українським вчем. Бути запрошеним до Великобританії та продовжувати свої наукові розробки. Отримання – це було повідомлення від The Guardian, відомого видавництва та відомої інформаційної агенції. Дякуємо дякуємо за таку підтримку наукового потенціалу українців, які вже відомі на теренах усього світу. Ну а тим часом Польща готує до відправки в Україну велику партію реагентів для експортної служби МВС України. Це підтримка. Крім того, польська сторона серйозно працює над розгортанням в Україні груп своїх фахівців, які будуть допомагати у розмінуванні розмінуванні тих територій, які вже відновлені та е, від е, ракшан вибиті. Про це повідомляє заступник міністра внутрішніх справ України Мері Акапян. Дякуємо, дякуємо братам полякам за таку підтримку. Це важлива, важлива підтримка в розмінуванні територій, які вже відновлені. ЄС, ЄС також надасть України ще спорядження, але ж спорядження для захисту. Для захисту від хімічних ядерних загроз. Це стоимость спорядження понад 11 мільйонів євро. Обладнання надає ЄС, яке себе буде включати понад 300 тисяч спеціалізованих захисних костюмів, понад 5 тисяч літрів дезактивуючих речовин і понад 850 єдиниць обладнання для операцій з дезактивації цього. Тому це також важлива підтримка, зважаючи на ці терористичні акції, які проводять ракшани. Нічого від них не слід очікувати а треба бути забезпеченими та у безпеці. Окрім матеріальної допомоги, нам надходять також кожного дня ще й моральна та психологічна підтримка. Такі часи розумієш, що весь світ на нашому боці, а наш ворог це дикун з хворим глуздом. Вбивства в торговому центрі такі заголовки перших британських змі після ракетного удару по ТЦ у Кременчуці. Вбивці, злочинці, злочинність проти людства, варвари це такі епитети, якими наділяють відомі змі, відомі світові змі нинішні події в Україні та дії Ракшанії. Ну а тим часом вже не новина, але ж ми її прокоментуємо. Новина у тому, що компанія Байкар, Bayraktar, з'явилася. Та заявила, що віддасть безпилотники, які, на які збирали притула та Лачин, безкоштовно. Це йдеться про три пташки для знищення окупантів, на які був народний збір об'явлений, та які зібрали за декілька днів. Зібрали усю суму, але ж навіть більш ніж потрібно. Тому турецькі виробники байрактарів, окрім того, що відмовилися від оплати замовлених трьох БПЛА народних БПЛА, також ще і прикрасили. Прикрасили ці БПЛА дуже зрозумілими посланнями щодо орків та їх хутіна. Малюнки відомі усім, та мабуть, бажанні всім. Ось таке прикрашення байрактарів. Дякуємо, дякуємо Байрактарам за таку підтримку та Турції за підтримку з перших часів цієї Ракшанської навали. Підтримка відомими особистостями та зірками кожного дня так знаменитий американський письменник Фантаст Стівен Кінг спочатку війни активно підтримує Україну та визнає Росію країною терористом. Також Стивен Кінг знов присвятив твіт: твіт останнім подіям в Україні. Письменник відреагував на ракетний удар, завданий російськими загарбниками по торговільному центру у місті Кременчуці, що на Полтавщині, ввечері 27 червня. Він назвав дії Росії терористичною атакою. Свій допис він також завершив словами, словами підтривки. Тримайтеся! слава Україні. Тримаємося, Стивен. Да, Слава Україні, слава нашим героям. Уся Україна та українці 28 червня щороку святкують День Конституції. 26 років тому Верховна Рада України прийняла Конституцію незалежної української держави. Такий день не минули увагою, і українські зірки. Підборка фотоальбом зірки, які підтримали та поздоровили наших мешканців. Ектор Хіменс Брава, Акя Ельзи, Друга Ріка, Джері Хейл. Та іншим розмістили свої світлини присвячені коханній країні та її річниці Конституції з привітаннями з привітаннями з цією подією. Дякуємо і кожного вітаємо з цією подією з днем Конституції. Ну, а також відомі, відомі українські блогери, відомі українські зірки, такі як фітнес-тренер, блогерка та експерт чого зважені та щасливі Марина Брожемицька, також, також на своєму інстаграмі, інстаграм-старинці подилилися емоційними фото, своїми фото своїх дітей. Ці кадри вже облетіли весь світ та стали відомі. Соцмережі викликає багато емоцій. На фотографії можна побачити двох її дітей, котрі сидять за столом біля панорамного вікна. Але ж за вікном не дуже гарний від, тому що вдалі видно чорний дим, бути чергового прильоту. Виглядає це дуже сумно та викликає змішані почуття. Але ж ці світлини вже розлетілися мережею та надали, надали також підтримки, підтримки усім нам та підтримки спільноти, мірової спільноти, світової спільноти щодо подій останнього тижня на наших теренах. Ну а що у Рашки? Що там у Кацапів? Медведєв, ось цей смішний клоун Медведєв, загрожує Третьою світовою війною за спробу України повернути Крим. Цитую, Медведєв. Для нас Крим, часть Росії, і це буде назавжди. Будь-яка спроба зазіхнути на Крим це оголошення війни нашій країні. Третя світова війна, тотальна катастрофа. Ну, катастрофа тотальна. Це, мабуть, сам Медведєв. Ну, до речі, секретар НБУ Олексій Данілов одразу ж відповів цьому. Смішному Медведику відповів так: повернення тимчасово окупованої території Криму буде проведено без спроб. Одразу. Раз і повернемо. Ну, дякуємо. Це рішучі, рішучі слова, рішучі тези, які, ми сподіваємось, ближчого часу будуть втілені нашими військовими та нашими героями у реальність. А цим тяжелом Роскосмос взагалі перед самим самітом НАТО в Мадриді опублікував супутникові знімки. Але ж знімки чого? Знімки місць, місць проведення цього саміту. Ну і так собі натякнув. Це центри прийняття рішень, які підтримують Україну, і дав картинки зі спутникових мап: Білий Дім, Пентагон, штаб-квартира НАТО тощо такий собі натяк, що вони щось ще з космосу бачать. Ну, бачити, то не саме важливе, ще треба і зрозуміти, що з цим робити. Ну, тим часом держкорпорації заявили, що на самому саміті країни Заходу оголосять Росію своїм найлютішим ворогом, і написали також точні координати цих об'єктів: ну на всяк випадок. Ну як же ж вони бояться насправді росіяни – країна терористів, вони бояться усього, мабуть, навіть самітів, які признають їх країну терористичною державою. Ну і водночас з такими амбіціями Керманичів підприємства ОПК Московії намагаються знайти аналоги сотень найменувань комплектуючих для своїх літаків. О, отримані матеріали службового листування від 20 червня між командуванням 8-ї авіаційної дивізії особливого призначення, це такий собі в Московської області, з керівництвом підприємств оборонного пром, промислового комплексу, які здійснюють виробництво, ремонт та обслуговування літаків серії АН та ІЛ різних типів та призначень. Так, командування 8-ї дивізії занепокоєно відсутністю імпортних комплектуючих для ремонту, обслуговування літаків цих серій ан іл тату. Ну, що ж, зрозуміло, свого нема, аналога в нет. Та і звідки вони візьмуться. Для цього треба ж мати мізок. Але судячи з наступної світлини, там всім великі проблеми. Ось придивіться: ось так орки встановили спі <кхм> а, вкрадений в Україні кондиціонер. Що в них замість мозоку, не зрозуміло, але еволюція явно обійшла цих потвор стороною. Це не та сторона, де еволюціонує. Ось так вони встановили ось цей намародерений кондиціонер. Ну що ж, так пусть і охолоджує їх. Проте, імпортозаміщення на болотах все ж таки йде, йде повним ходом, але ж якось так, по-своєму, оригінально. Так, наприклад, в оригінальній назві чіпсів, креативу в них виставчило лише на зміну однієї літери. Читати як ЛАУС. Ну що вам казати? За, За вус? В, Ус? Ось це, мабуть, їх чіпси, абібас на підхіді. Та ми в Дніпрі таку тактику бачили. Ну, Хтось пам'ять та пам'ятає, як у нас тут однією буквою міняли ТРО на ТРО і ТРО були разні. Ну, Це таке. Справимось із цим. Але ж, але ж кожного дня, кожний у світі должен знати, пам'ятати та розуміти, що Україна цього часу боронить увесь світ. Тому знатимуть усі кліп «Саул». На тебе забрала, ну що ж світ такий, спинився, подих людства, важкі ще думки, змінився цілий світ, і все навпаки, у світі нова рана, земля Україна, війна забрала маму і місто в руїнах, і замість колискових ми чуємо сирени, а ми усі вважали, що мали проблеми. Я бачу. Так, вже увесь світ знає, що сама героїчна країна це саме Україна, а самі славетні та героїчні її сини це воїни України, які кожного дня вборюють нашу перемогу. Кракуємо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!